Цей пляцок не можна їсти мовчки, бо так і хочеться після кожного укусу плескати в долоні від задоволення. Ніжний, соковитий, особливий. Він сподобається любителям класичних українських смаків. Адже у цьому пляцку гармонійно та безпрограшно поєднались 3 улюблені смаки – сир, мак і вишня. Це дуже смачно, тож до роботи. Для сирної маси у миску викладіть 600 грамів кисломолочного сиру. Краще, щоб цей сир був смачний, домашній, жирний і не перегрітий. Докладіть до нього 2 яйця середнього розміру, 90 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру, кілька грамів солі, 15 грамів кукурудзяного крохмалю. Занурювальним блендером ретельно усе подрібніть. Повинна утворитись однорідна пастоподібна маса. Зауважте, що маса не повинна бути рідкою. Подивіться, вона навіть не сповзає з ложки. Готувати пляцок ми будемо у формі розміром 36 на 28 см. Застеліть форму якісним пергаментом. Висота бортиків форми повинна бути не нижче 5 см. Щедро змастіть пергамент по усій площі вершковим маслом. І на цю змащену поверхню рівномірно розкладіть нашу сирну масу. Ложкою розрівняйте по усій поверхні, стараючись, щоб товщина маси усюди була більш-менш однаковою. Для макової частини у каструлю викладіть 100 грамів маку. Це повинен бути сухий мелений мак. Долийте до нього 225 мл води, досипте 25 грамів цукру і далі на плиту його. Постійно помішуючи, на середньому вогні доведіть суміш до кипіння, а далі проваріть кілька хвилин, аж поки уся волога не випарується. Охолодіть до кімнатної температури і рівномірно розкладіть по усій поверхні сиру. А далі ложкою розрівняйте таким чином, щоб мак вкрив собою увесь сир. Для жовткового коржа у чашу для збивання викладіть 5 яєчних жовтків. Досипте до них 50 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 5 хвилин, аж поки не утвориться світла, пишна маса. Тим часом можна приготувати суху суміш. Для неї у мисочці сполучіть 15 грамів кукурудзяного крохмалю, 60 грамів борошна і третину стандартної пачки розпушувача. У мене пачка важила 10 грамів, тому я додала 3,5 грами розпушувача. Перемішайте суміш до однорідності. До збитої жовткової маси влийте 25 мл теплої води і перемішуйте усе разом ще приблизно 1 хвилину. Маса відразу стане рідшою і майже увесь цукор розчиниться. Всипте підготовлену суху суміш і лопаткою перемішайте усе до однорідної маси. Слідкуйте, щоб у тісті не залишилося непромішаних грудочок. Рівномірно розкладіть тісто на макову масу. А потім лопаткою акуратно розподіліть по усій площі. Тіста буде мало, тому розтягати його потрібно акуратно. Друзі, нагадую вам про свої 2 книги з пляцками. У них найкращі рецепти пляцків, які вдаються з першого разу. До кожного пляцка велике, яскраве фото розрізу, щоб відразу бачити, як має виглядати. Якість друку, тверда обкладинка, подарунковий формат – усе зроблене з любов'ю і до вас, і до випічки. Для замовлення пишіть мені на Viber. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-низ без конвекції за температури 170 градусів Цельсія приблизно 25 хвилин до готовності. Готовий корж матиме зверху золотавий колір. Під натиском пальця він буде м'яко пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центра коржа сухою. Повністю охолодіть корж у формі, а потім розріжте його на 2 частини, кожна розміром 18 на 28 см. Для білкового коржа у чашу для збивання викладіть 5 яєчних білків, які у нас залишились. І нехай далі знову трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих обертах міксера 20-30 секунд до утворення так званої пивної піни. А далі поступово порціями досипте 120 грамів дрібного цукру. Підвищіть швидкість міксера до середнього і збивайте ще кілька хвилин до стійкої пишної піни. Для сухої суміші
перемішайте 1 пачку порошку вишневого киселю вагою 40 грамів і 40 грамів кукурудзяного крохмалю. Всипте підготовлену суміш у збиті білки і перемішуйте на найнижчих обертах міксера ще приблизно 1 хвилину до повного об'єднання інгредієнтів. Маса вийде пишною і ще стійкішою. Цей корж ми будемо випікати у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота форми повинна бути не нижче 5 см. Перекладіть тісто у підготовлену форму. А далі розрівняйте по усій площі. Усе. В духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-вниз без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 20 хвилин до готовності. Готовий корж буде пружинити під натиском пальця, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центра коржа сухою. Для крему у товстостінну каструльку налийте 300 мл молока. Докладіть 170 грамів цукру, 2 яйця середнього розміру та 40 грамів кукурудзяного крохмалю. Вінчиком перемішайте усе до однорідності, а далі на плиту його. На середньому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до кипіння. Після першого бульк проваріть ще 30 секунд і знімайте з вогню. Накрийте масу в контакт харчовою плівкою і нехай охолоне до кімнатної температури. Охолоджена маса буде достатньо густою. Тим часом у чашу для збивання викладіть 250 грамів вершкового масла. У мене масло жирністю 82%. І знову нехай трішки попрацює техніка. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на середніх обертах міксера приблизно 7-8 хвилин. Повинна утворитися пишна, світла маса. І лише після цього порціями по столовій ложці на низьких обертах міксера поступово починайте докладати заварену масу. Перемішуйте кілька хвилин, аж поки крем не стане однорідним. Цей крем виходить густим і буде добре тримати форму. Він виходить одночасно ніжний і стабільний. Відділіть 3 столові ложки крему для оформлення верху. А решту розділіть на 3 приблизно рівні частини. На підложку викладіть 1 корж з сирною частиною вверх. На нього рівномірно розкладіть 1 частину крему і розрівняйте його. На кремі розкладіть половину вишень у власному соці без сиропу і ложкою втисніть їх у крем. Змастіть кожну вишеньку зверху невеликою кількістю крему. Далі викладіть білковий корж і долонею злегка притисніть його до крему. На корж викладіть другу частину крему і теж розподіліть його по усій поверхні. Далі втисніть у крем другу половину вишень і легенько змастіть зверху. На крем викладіть другий корж з сирною частиною до крему. Верх коржа змастіть відкладеним кремом. Залишками крему змастіть боки пляцка і посипте усе крихтами із печива чи бісквітного коржа. Усе! Не забудьте помістити пляцок у холодильник на 8-10 годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. А ось і наш красень. Вага нашого богатиря 2 кілограми і майже 700 грамів. Висота 7,5 сантиметрів. Ну що, глянемо, чи легко наш пляцок нарізається і чи красивий на зрізі. Що тут сказати? Це справжнісінька краса і смакота. Пляцок високий, достатньо важкий, і його можна розрізати на велику кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки гарно тримають форму, не кришаться і не розвалюються при нарізанні. Крем не відшаровується від коржів. А ще цей пляцок не тільки смачний, але і виглядає дуже елегантно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.